Вільний народ вільної держави. Герої-українці боронять незалежність батьківщини зі зброєю в руках і зігрівають серцем тих, кого знедолили загарбники. Жити із думкою, що тебе і твою дитину можуть вбити – це жах. Страшно тікати з рідного дому і не знати, чи повернешся ти колись чи ні. Нас в Вінниці прихистили чужі люди, але допомагають нам, як рідним. Ворог не пройде, а у тилу підтримають, відбудують, допоможуть. Небачена світом мужність, самопожертва і прагнення свободи у наших генах. Готові зробити усе можливе та надможливе. І будемо боротися за кожен удар серцем. Страх і вагання не про українців. Нас не здолати ані вогнем, ані мечем. Ми загартовані вогнем і готові до протистояння. Ні секунди не сумнівайтесь. Ми прорвемось, переможемо. За спинами наших солдатів надійно захищені воля та незалежність України. Тому що ворог прийшов на нашу землю. Ми за світле і незалежне майбутнє наших дітей. Ми обов'язково переможемо. Ворог не пройде. Слава Україні! Героям слава! Незалежність для кожного з нас – не просто слово. За неї народ боровся в різні часи і знову воює заради життя, а не існування. 31 рік незалежності, тисячоліття державності, 180 днів опору повномасштабній російській агресії. 24 серпня зустрічаємо, дякуючи нашим Збройним силам, але з болем в душі. Бо країна знову проливає кров за свою свободу. Але ми були і є, і залишаємося вільними людьми. Хтось скаже, що 31 рік тому незалежність дісталась нам легко. Але це був не просто подарунок долі. Українці йшли до цього століттями, пробиваючи стіну за стіною на своєму шляху. Нам не треба чужого, ми захищаємо своє, те, що любимо, те, що рідне. Бути незалежними – це наше невід'ємне право, як народу. І ми, усі українці, усі разом маємо захищати його. Це наш святий обов'язок перед нащадками, перед кожним героєм, який зустрічає цей день в окопах, перед кожним, хто дивиться на нас сьогодні з небес. І ми впораємося, бо кожен і на фронті, і в тилу буде робити для нашої перемоги усе, бо в згуртованості наша сила. Вітаю Вінницьку громаду з Днем Незалежності! Слава нації! Уклін героям! Все буде Україна!